Сьогодні відзначається День спонтанності. І саме сьогодні можна забути про слово «потрібно» і робити, що вам хочеться. Ми дізнаємось у жителів Миколаєва, чи були у них спонтанні вчинки та на що вони здатні саме зараз. Ну що, пішов попугая купив собі спонтанно. Що понравилося, купив. Ну, навчив говорити, Подарунки. Які? Різні подарунки, речі. Але не приурочені до якогось свята, а просто так, від щирого серця. Люблю дарити подарунки. Які вчинки ви в своєму житті робили спонтанно? Ой, віддала гроші на доброчинність. Це було незаплановано. Просто йшла, побачила вивіску і віддала. Їхав домой, захотілося щось зробити приємне. Пішов на ринок, взяв цвіти і пішов до дівчинки. Було пару разів. Ну, там поїхати за кордон було раз. І все. Да все, в принципі. Наприклад, хоча б один випадок. Ну як, я мог бути сьогодні тут, завтра взяти брата, посадити за руль, випити 100 грам і бути в Запорожжі. Или в Дніпропетровське. І все. Коли просипався, розумів, що не просто так туди поїхав. Брат, говорю, поїхали назад. Полмісто людям в маршрутці. Це всі чинки, які робили спонтанно? Всім пожилим і всім, кому воно треба було. Чи були в вашому житті якісь спонтанні вчинки? Ні, не було. Жодного. А на що здатні спонтанно ось саме зараз? Переїхати в Миколаїв, так як я не звідси, то почати нове життя. Вместо хлеба покупав всякі тюльпани мамі, там. Ну, такі глупості, взагалі. А так нічого такого серйозного не робив. А на що спонтанно здатні ось саме зараз? Пішком йти вместо маршрутки. Да, буває таке. Це могли бути путешествия в моїй житті, коли я спонтанно кудись їду в іншу країну на відпочинок. Це правда. Кожна людина мільйон разів на день це робить. Ну, наприклад, хоча б один. Ну, сидиш і бачиш, щось на голову летить. Раз відскочив. Це ж спонтанний вчинок.